Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Майже 600 підприємств-забруднювачів навколишнього середовища Дніпра мають встановити цьогоріч станції екологічного моніторингу. Їх приєднають до міських електромереж системи водопостачання. За допомогою таких станцій контролюватимуть рівень забруднення води та повітря. Якщо підприємства та організації не облаштують таких екопостів, їх відключатимуть від мереж водовідведення та водопостачання. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати міської ради під час пленарного засідання 8-ї сесії. Розраховують таке це підвищення рівень екосвідомості бізнесу. Ми чекаємо на те, що всі підприємства, про яких я казав, встановлять до кінця року ці станції моніторингу для того, щоб ми мали можливість контролювати повітря та воду, яка використовується цими підприємствами у їх діяльності. Крім того, депутати передали області проєктно-кошторисну документацію на будівництво ділянки об'їзної дороги, яка з'єднає Кайдацький міст та Криворізьке шосе. А також вирішили перевести на індивідуальне опалення 54 багатоповерхівки Дніпра, бо їхні котельні вичерпали термін експлуатації. Оновлення транспортної інфраструктури. Цьогоріч у Дніпрі планують встановити 6 нових світлофорних об'єктів. Як приклад, осучаснюють перехрестя Запорізького шосе та вулиці Шинної. На цьому місці стовпи обладнали світлодіодними стрічками, які повторюють колір сигнала світлофора. Також оновили дорожню розмітку, смуги нанесли холодним пластиком. Вночі їх підсвічуватимуть лампи. Пішохідна зона на цій ділянці тепер з тактильною плиткою та зниженими бордюрами. Перше, саме головне, то, що він підсоєднен к автоматизованій системі управління дорожнім движенням, АСУДД, яка знаходиться на полі 1. Тобто ми можемо контролювати режими роботи цього об'єкта і можемо управляти цим об'єктом з пульта. Друге, мы заменили светофоры. Если раньше здесь стояли светофоры с лампами накаливания, то сейчас, вы видите, стоят светодиодные. Замінив власним коштом. На селянському узвозі у Дніпрі відремонтували міжпанельні шви. А все через вантажівки, які курсували тут всупереч правилам і зруйнували дорогу. Фахівці кажуть, цей шлях виключно для легковиків, а не фур вагою 50-70 тонн. Натомість через будівництво на вулиці Мандриківській фури часто проїжджали саме узвозом, доправляючи матеріали на майданчик. Конструкція не витримала навантаження, тож підрядник замінив силіконовий герметик. Оскільки селянський узвіз після капремонту ще не здали в експлуатацію, профінансувала заміну швів підрядна організація. Якщо продовжу далі рухатися по цьому участку дороги тяжеловісні машини такого весу, то продовжують розрушатися покриття плит, продовжують розрушатися асфальтобетонне покриття. От перехват ми його теж міняли, рішотки були лопнувши вже. Вот эта решетка рассчитана на нагрузку 25 тонн. Если ее продавило и она лопнула, то вы можете понимать, какая была нагрузка, если это случилось. Охайний та сучасний. Таким буде сквер на житловому масиві соцмісто в Кам'янському. Поки там тільки-но почали роботи, працює важка техніка, знімає старий асфальт. Як підрядники облаштовують майбутнє місце відпочинку, бачили і наші журналісти. Пан Микола жив у Кам'янському з юності. Потім, каже, поїхав працювати на Донбас. Але у 2014-му втік звідти від Градів. Сюди, у Кам'янське. Радіє, що нарешті тут з'явиться зона відпочинку. Звісно, це ж гарно. Це ж для нас. Це ж для нас. Місцеві із задоволенням гулятимуть у красивому місці поблизу своїх будинків, натомість, щоб їздити в середмістя, як зазвичай, каже пані Ніна. Якщо це все наведуть порядок, буде отлично. Сквер буде від проспекту Конституції до вулиці Ухтомського. Закінчити планують цьогоріч. А у новому році будівництво скверу збираються продовжити. До вулиці стовби. Ліхтарі, лави, зони відпочинку для літніх людей і малечі. Тут буде усе для зручного дозвілля місцевих, каже міський голова Андрій Білоусов.
вокруг, а также отремонтируем дорогу для того, чтобы жители соцгорода могли здесь приходить отдыхать со своими родными и близкими. Кроме того, в этом году до конца года мы полностью построим многофункциональный спортивный комплекс по проспекту Конституции. Там предусматривается непосредственно стадион с трибунами, там предусматривается беговая дорожка, там будет комплекс для игры в пинтбол. Там будут спортивные площадки для занятий баскетболом, волейболом, теннисом. Там будут детские площадки. Відтак, за словами Андрія Білоусова, до кінця 2021-го мешканці соцміста матимуть і сквер, і спорткомплекс. Такий, як Надія, що на лівобережжі Кам'янського. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Електронні лікарняні. Усі медустанови України повністю перейдуть на них з 1 вересня 2021 року. А доти видаватимуть паперові. Розробники нового документа кажуть, роботодавці позбудуться паперової тяганини з пенсійним фондом і фондом соцстрахування. А людям не доведеться більше бігати до медичних закладів. Коли сімейний лікар оформить електронний листок непрацездатності, пацієнту приходитиме смс-повідомлення. Переглянути лікарняни можна буде на порталі пенсійного фонду або ж у застосунку «Дія». Всім роботодавцям і всім застрахованим особам необхідно застрахуватися на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду і обов'язково мати електронний кваліфікаційний підпис. Пацієнту не потрібно йти до лікаря, щоб забрати, закрити цей паперовий лікарняний, як було раніше. Електронний лікарняний закривається автоматично, якщо у визначений термін пацієнт одужав. Наприклад, лікар визначив, що хвороба буде тривати 5 днів, через 5 днів пацієнт зателефонував лікарю, все добре, і автоматично закривається цей період непрацездатності. Дніпро з офіційним візитом відвідав надзвичайний повноважний посол В'єтнаму в Україні. Його візит символічно співпав з трагічною датою в історії українців – Днем пам'яті та вшанування жертв війни. Разом з першим заступником голови Дніпропетровської обласної ради Геннадієм Гуфманом делегація взяла участь у пам'ятних заходах. Геннадій Гуфман впевнений – людство має берегти історію і пам'ять про предків. 22 червня 1941 року – дата, яка назавжди чорними літерами вписана в історію людства. 80 років тому гітлерівці напали на Радянський Союз. В тій війні загинули майже 30 мільйонів людей. Жахи війни пережили і в'єтнамці в 1955-1975 роках. Геннадій Гуфман певен, нашим народам є чому повчитися один в одного і засвоїти головні уроки історії, хоч і такі гіркі. Священна, пам'ятна, тяжела дата – дата, которых вообще хотелось бы, чтобы не было в истории ни одной страны. Во Вьетнаме, знаете, независимо от религиозных и, наверное, политических воззрений, считают своим долгом хранить память о предках. Хранить память о предках и память об истории. Извлекая из истории уроки. Перший заступник голови облради Геннадій Гуфман разом з надзвичайним та повноважним послом Соціалістичної Республіки В'єтнам Нгуеном Хунг Тхачем разом поклали квіти до меморіалу вічної слави. Уважаємо героїзм совєтських солдат в це время, і в тому числі і українських. Це історія. І благодаря цього героїзму мир спасен із фашизму. Поэтому ми повинні уважати цю історію. А у стінах облради іноземні гості зустрілися з підприємцями та аграріями, обговорили перспективи культурного та бізнес-партнерства, розвиток туризму. Вони були приємно здивовані соціально-економічними можливостями Дніпра і відзначили схожість в історії наших країн. В'єтнамська делегація також відвідала університет імені Нобеля, де підписала меморандум про партнерство. Ми говорили про те, що бачимо свої задачі увеличити товарооборот між Украины и Вьетнама. Наша задача, как представителей Днепропетровского региона, принять в этом максимально активное участие. Мы реализовали некоторые инициативы, и я думаю, что товарооборот и обмен культурой, обмен
студентами и так далее, будет увеличивать. И в этом смысле, я думаю, что моя поездка, это первая поездка, но очень полезна. Графік візиту в'єтнамської делегації був насиченим. Зокрема, дипломат відвідав одне з дніпровських підприємств харчової промисловості. В Дніпропетровському історичному музеї ознайомився з експозицією, що присвячена зародженню розвитку промисловості регіону. Наостанок Геннадій Гуфман і Нгуен Хонтхач домовилися. Посол відвідає Дніпро ще раз. Мар'яна Лісовська, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай щастить!